Добрий вечір, Славутичі. Знову у нас в студії мер міста Фомичев Юрій Кирилович. І він нам зараз розповість на декілька запитань. Особливо перше запитання. А що цікавого було на World Urban Forum? Було щось цікаве для маленького містечка Славутич? Для всіх було цікаво. Насправді, світовий урбаністичний форум – подія достатньо потужна. 173 країни було представлено цього разу, більше 10 тисяч безпосередніх учасників, а всього охоплення більше 20 тисяч учасників. Там були онлайн-учасники. Онлайн, так, да, звичайно. Чим цікавий він сьогодні для України? Велика увага до України. Зазвичай на урбан-форумі розглядаються питання сталого розвитку міст, зеленої економіки, трансформації, урбаністики, всього іншого. В цьому році була велика увага щодо української кризи. Бо зазвичай це звучить так. Криза, да? Криза сирійська, криза українська. Але у кожної кризи є своя основа, своя причина. Може бути причина пандемія, може бути причина в даному випадку про Україну, якщо ми кажемо, то це війна. Це війна не спровокована російська проти нашої держави. І ось про це ми і вели мову з тими, хто був присутнім. Там були присутні мери з інших країн, були присутні достатньо широко представлені асоціації міст європейських. І ключове питання було, чим допомогти Україні. От вони хотіли почути. Краще розуміють, чим деякі страни. От таке питання. Цей зв'язок між містами він набагато потужніший. Набагато потужніший. Ці горизонтальні зв'язки, солідарності між містами. Я так і сказав, що тест на солідарність, а війна це тест на солідарність. А ти взагалі готовий щось віддати від себе, щоб допомогти перемогти війні? То міста європейські витримали цей тест на відміну точно. Починаючи з банальних «наша вам солідарність письмова або на словах», далі гуманітарна допомога, далі прихисток для наших жінок і дітей, і вони не втомлюються це робити, хоча нам інколи здається, що там з 1 липня Польща вводить оплату за проїзд, да, але можна знайти дуже дешеві проїзні квитки. Хтось вже не дає так багато грошей, як давав раніше. Але треба розуміти, що в них теж працює економіка. І ми маємо можливість долучитись до роботи в цій економіці, просто знайти собі роботу, тимчасову роботу. Тому і варто це робити. А солідарність між містами просто колосальна. Цей тест, ще раз кажу, на відміну від політиків, які тест, ну, можна сказати, що провалили. Да? Зарахувати їм можна, бо ми кандидати в члени Євросоюзу, тому давайте зарахуємо. Але сказати, що це на відмінно, ні. Тому що єдина можливість подолати цю українську кризу – це перемогти в війні. Немає іншого варіанту. Ну, немає. Ми можемо скільки завгодно казати про відновлення, про реновацію, але перша перемога. Перемогли, вигнали ворога, потім все інше буде. Паралельно відновлення треба робити, до зими готуватись треба. Тому до нас ключовий запит був, чим допомогти українським містам. Вони хотіли бачити безпосередньо очільників міст, безпосередньо представників громади, почути, побачити з перших вуст. А як там справді в Україні? А як ця війна відбувається? Що зруйновано? Чим допомогти? Які потреби? Ми хочемо допомогти. І це справді так. І була презентована класна платформа Cities for Cities, європейська платформа разом з асоціацією міст. І сьогодні вже більше 180 учасників на цій платформі. Це 180 міст як з України, так і з Європи. Українські міста кажуть, нам треба оце. У нас є така потреба. Європейські міста зареєструвались. О, я це можу закрити. Я можу поставити карету швидкої допомоги в те місто, де вона була просто знищена, спалена. І так це працює. І сьогодні воно запрацювало достатньо активно. А я думаю, через десь місяць буде просто колосальний ефект від цього. Оцим був корисний форум. Ми презентували платформу, яка працює. Ми повідомили про свої потреби, розказали, що треба, на якій території. А сьогодні є у нас тилові міста. Там свої потреби, там потреби в інфраструктурі, можливо, яка не впорається, там потреба гуманітарна в тому числі, бо людям треба щось їсти, в житловій сфері потреба є. Є деокуповані міста, тут потреба в усьому. Да. Там, де знищена інфраструктура і обладнання, треба і матеріали будівельні, і тимчасове проживання, і знову ж таки, гуманітарна частина. І є окуповані міста, і ті, де бойові дії, і там велике питання, як їм взагалі допомагати. Це і гуманітарні потреби, але там мова не йде сьогодні про відбудову і про все інше.
Навколо цього були розмови, були зустрічі, зустрічі були з норвежцями, з французами, з німцями. Поляки просто в захваті від поляків, бо це треба побачити і почути особисто, щоб розуміти, наскільки нас Польща підтримує в цей період. Це безпрецедентно. Це просто безпрецедентно на всіх рівнях. І це виглядає так, що ми тільки розпочали. Ми ще навіть не розкрутили на повний маховик цю машину допомоги Україні. Ми тільки починаємо. І це дуже приємно, це щиро. Мав зустріч з нашим вже другом, з Войчехом Палкою. Це староста повіту Краковського. Один з найбільших, найпотужніших повітів. Взагалі, гміни і міста, і воєводства – це більш багаті одиниці, а повіти – вони такі бідненькі. Хоча Краковський – нормальний, нормально один з кращих. Вони нам допомагають з самого початку, допомагають гуманітарно. І навіть при зустрічі, це було перше знайомство, коли ми не в онлайні, а вживу познайомились, поспілкувались. Отримав подарунок, про який трошки згодом розкажу. Дуже несподіваний подарунок, але дуже важливий для наших Збройних сил, щоб так. Трошки натякнути, про що йдеться. Да. І навіть це зворушує. Тобто це подарунок був конкретний, правильний і потрібний. Передамо в Збройні Сили України, потім розкажу, що саме це було. І це відчувається і на рівні президента країни, і він про це розповідав. Сам Войчех розповідав, що президент нам постійно повторює, ми не маємо втомлюватись, ми маємо допомагати Україні ще дуже-дуже довго. Ми маємо перемогти в цій війні. І Польща є певним таким містком від взагалі всієї Європи до України. От якщо казати про норвежські міста, вони більше готові сьогодні допомагати саме через польські. Ми знаємо Польщу, а вони знають Україну. Нам так простіше, бо нам буде важко налагодити пряму комунікацію дуже швидко з українськими містами. Хоча платформа дає таку можливість. Тому переоцінити значимість цих контактів просто неможливо. Сьогодні вони потрібні. Для міст потрібна ця підтримка, потрібна допомога. Нагадую, ми готуємось до опалювального сезону. Не простого опалювального сезону. Наш сусід Чернігів, наприклад, ТЕЦ на вуглі не запрацює точно, а газ – велике питання, чи буде. І це 40% житлового фонду. Да. Якщо Славутич має певні перспективи альтернативної енергетики, ми, до речі, провели такий теоретичний стрес-тест, і ми бачимо, що житловий фонд за рахунок тих двох котельень, які сьогодні вже є, одна декілька сезонів відпрацювала, інша введена в експлуатацію, і сподіваємося, що теж буде працювати на ту потужність, що розрахована, ми проходимо. То для інших міст це виклик дуже великий. І ця допомога треба. І була зустріч із бізнесовими структурами, наприклад, Франції, які готові і допомагати, і давати грантову програму, і матеріалами, і обладнанням, а можливо, і інвестувати в цей напрямок. От, незважаючи на те, що війна, інвестувати вже сьогодні в Україну. Тобто це була зустріч без посередників, мер з мером, а є у Славутича з'явились нові партнери, нові друзі? Це процес трошки довший, да. Ми сьогодні розглядаємо декілька міст польських, ми розглядаємо норвежське місто, Франція, Німеччина обов'язково. Оцей пул партнерів у нас точно з'явиться, я думаю, він з'явиться до кінця літа, бо треба провести сесію, прийняти ці рішення їм, нам, і тоді ці партнерські стосунки будуть офіційними. От, наприклад, з Краковським повятом ми не можемо офіційно ці стосунки оформити, тому що такі правила. Да. Місто з містом, не може район з містом, бо повят – це фактично район. Але це партнерські стосунки такі джентльменські. Ми просто товаришуємо, вони нам допомагають, і ми їм за це дуже-дуже вдячні. Крім того, ви на цій неділі були, в одному місті, на районних зборах, і там розглядались військові питання. Воєнне питання? Питання оборони території нікуди не поділись. Ми знаємо, що дуже велика напруженість на кордоні з Білоруссю. В очікуванні, в сподіванні, що цього не відбудеться, але ми маємо бути в очікуванні і розуміти, як діяти. Ми маємо досвід вторгнення 24 лютого і маємо зробити з цього висновки. Тому відбулось засідання Ради оборони регіону, Вирижського району, де були обговорені проблемні питання, які треба вирішити, як забезпечити ті чи інші речі, фортифікаційні споруди, план дій. І зараз відбуваються штабні навчання саме в нашому регіоні, де буде вже живе тестування, а як ми реагуємо на ті чи інші виклики. Тобто ті, хто дає задачу, каже, у вас захоплена школа, як ви дієте, і ми повинні відповідним чином реагувати, наші військові, наша територіальна оборона, відпрацьовувати весь план дій на випадок саме такої небезпеки.
Ну, Вишгородський район – це вже далеко від границі. Славутич – це поряд. Звичайно. Нагадаю, що Вишгородський район – Іванківська і Поліська громада входить. Да. Тому там не так далеко від кордону, як здається, дивлячись на місто Вишгород. Дальше. Але зрозуміло, що ми ближче. Ну, взагалі Дніпро, і якщо рахувати Якір, то ми взагалі на кордоні. То ми взагалі на кордоні. А якщо рахувати Славутич, ну, це близько там, 12-13 кілометрів. Mm-hmm. Звичайно, до нас вимоги особливі. Ми маємо реагувати ще швидше. І сьогодні ми відпрацювали окремо наші потужності про можливу евакуацію жінок і дітей в разі необхідності. Як це можливо? Які є альтернативні шляхи, окрім того, який сьогодні є від тої дороги. До речі, можу сказати, що з'явився вже новий шлях через Чернігів, запрацювала понтонна переправа. Просить не фотографувати? Не фотографуємо, скористувався особисто, працює, комфортно працює. Звичайно, що зранку і ввечері є черги, тому не треба затримуватись надовго в Києві, якщо ми з Києва їдемо, або сильно рано виїжджати на Київ, знову ж таки, ви можете потрапити в чергу, хоча дорога більш комфортніша. По часу вона, можливо, така сама, але по комфортності ми розуміємо, що це велика траса, вона в багатьох місцях гарно відремонтована і нею користуватись зручніше. Тобто питання територіальної оборони, вони є на контролі постійно. Ми відпрацьовуємо різні сценарії розвитку події, повинні готові бути до всього. Ми повинні розуміти, що ми маємо зброю, ми знаємо, як боронити своє місто в разі повторного вторгнення. Щоб... Головне, щоб не було, чи ми були готові. Хочеш миру, готуватися до війни, то ми повинні до неї бути готові, щоб наступ був. І декілька слів, може, ви розглядали там. Обмеження. Для чоловіків призовного возрасту з області в область можна тільки зі справкою з воєнкомату, чи щось там. Зрозуміло? Ну, це справжній хайп останніх двох днів. Можу доповісти. По руху до Києва, по руху з Києва, через Вишгород, не через Вишгород. Жодних питань на жодному блокпості, а їх достатньо багато. Так, ми ж Київська область, а в Чернігів як? А ми ж приїжджаємо в Чернігівську область. Почекайте, щоб доїхати до Вишгорода, треба проїхати в Чернігівську область. Mm-hmm. Щоб переїхати через ту переправу, яка є в Чернігіві, там теж достатньо велика кількість блокпостів. Тому жодних питань не задавалось. Я вважаю, що це взагалі невдале роз'яснення тих норм, які давно існують. Угу. В моєму розумінні все дуже просто. Ти переїхав жити в інше місце надовго, взяв відкріплення, зареєструвався там, щоб тебе знали, де знайти, якщо треба, в тому числі і мобілізація. Країну треба захищати. А як? Країну треба захищати. У нас війна, і це треба розуміти. Єдине невдале роз'яснення або невдале прочитання цього роз'яснення створили той ажіотаж, який ми маємо. Я сподіваюся, що за найближчі 2-3 дні цей ажіотаж спаде. Бо я навіть не чув прецеденту, щоб когось зупинили і спитали, чому ти не взяв відкріплення покинути межі свого міста. Знову ж таки, мова йде про місце проживання. Місце проживання – це може бути і Україна в тому числі. Я знаю, що деякі чоловіки казали жінкам, я не можу ходити на базар, бо це Чернігівська область. Молодці. Кожен використовує ситуацію на свою користь, і це можливо. Але зрозуміло, що безглуздих речей не повинно бути, і зараз все це вгамується. Трошки це відволікло, можливо, нас від безпосередньо бойових дій, а на фронті все дуже непросто. Все дуже непросто. Ми провели, поховали чергового героя в Славутичі, і це дуже боляче. І хочеться, щоб ми якнайшвидше перемогли в цій війні. А для цього треба консолідація нас всіх і не забувати про допомогу Збройним силам, про допомогу армії, про допомогу тим містам, які в окупації. І це все ми маємо робити. От цей тест на солідарність. І Україна всередині себе повинна проходити, проходити достойно, і тоді тільки буде перемога. Було обмін 144 полонених. Я знаю, що там славутичан нема. Ну, може, є якісь подробиці? На жаль, там немає славутичан, ні наших нацгвардійців, ні хлопців з територіальної оборони, які, до речі, по нашим даним взагалі рахуються цивільними людьми в цьому полоні. І єдине, що ми маємо на сьогодні, є попереднє підтвердження з російського боку через Червоний Хрест по нацгвардійцям, що вони справді в полоні є, і Росія їх підтверджує, і ми сподіваємося, що це такий стриманий оптимізм щодо сигналу на майбутній обмін. Ми чекаємо, коли цей обмін відбудеться. Добре, що обміни є,
Це важливо для нас важливі люди. Для нас дуже важливі люди. Ми маємо повернути всіх своїх людей. Ну, головне, що є України. Списки, і там є вони. Да, це да, да, да. Сьогодні Червоний Хрест працює над тим, щоб все-таки потрапити в ті місця, де тримаються, в тому числі наші нацгвардійці, і доповісти, в яких вони умовах. Чи справді все гаразд, чи справді вони живі, здорові і в нормальних умовах перебування, настільки, наскільки це можливо в Росії, з якою ми воюємо, ми знаємо, що там чекати дотримання всіх конвенцій просто не варто. Чорнобильські ліки, якісь розуміння, порозуміння, доступні ліки, якось все переплелося. Як робити людям? Ну, ми вже пояснювали, мабуть, люди чекають, що воно щось зміниться. Не зміниться нічого. Є доступні ліки, користуємося цією програмою. Не всі чорнобильські ліки можна взяти по цій програмі. Там є свої обмеження. Чорнобильська програма була достатньо широкою останні 2 роки, і це було приємно. Сьогодні її немає, треба розуміти, що в країні війна, ресурсу не вистачає. В червні відкрити, не буде чорнобильської програми, ці кошти забрали, коштів на чорнобильські ліки немає, є кошти на доступні ліки. Користуйтесь, будь ласка, цією програмою. Ті, хто має потребу і не має коштів на купівлю ліків, звертайтесь до нас в управління соціального захисту по матеріальну допомогу. Програма «Турбота» працює. Зрозуміло, що вона суттєво обмежена, але певну суму ми готові виділяти на матеріальну допомогу. Вопрос оригінала на язикі, на мові оригінала. А де патруль в нашому місті? Пісні, ор по ночам. Хто-то на фронті погибає, а хто-то веселиться. Як будто нет війни, охреневшая від спокійної житті. Всім веселим ночью повістки роздавати. Повістки вночі роздавати, не вночі роздавати. Не варто лякати повістки. Ще раз повторюю, країну треба захищати. Але ж це не вихід ловити і роздавати повістки. Це повинно бути більше свідомості. Щодо патрулю, поліція працює. 102 номер ніхто не відміняв. Набираємо 102, повідомляємо, реагуємо. Буде необхідність додаткової підтримки від територіальної оборони, вона буде, вони злагоджено працюють спільно, але я думаю, що сил національної поліції в нас достатньо, в нас працюють поліцейські офіцери громади, вони мають транспорт, вони мають все матеріальне технічне забезпечення, щоб швидко реагувати на такі виклики. Тому раджу всім, хто має такі неприємні речі, як порушення громадського порядку або комендантської години або світломаскування, повідомляйте поліцію, поліція буде реагувати, вони реагують, з цим не бачу проблем. Дякую. Це всі запитання, хоча було одне буквально за кілька хвилин до вашого приходу, напомнили про туалети. А в парку туалет працює в тестовому режимі, запрацював також біля стадіончику, теж ми його відтестуємо, де є які проблемки, щоб їх повирішувати. Експлуатація – це завжди якісь можливі несподівані речі, інколи це буває ідеально, інколи треба щось полагодити, щоб воно працювало, є гарантійні зобов'язання. Тому в парку працює, стадіон наступний повинен запрацювати, ну і далі біля котловану вони теж будуть. Єдине прохання – вандалізм. Ну, це для нас з вами зроблено, для того, щоб ми могли цивілізовано користуватися санвузлами. Вони справді якісні, вони комфортні, вони зручні. І не треба думати, що вам те, що всередині знаходиться, дуже потрібно вдома. Потрібніше, ніж інше. Абсолютно. Інакше треба буде ставити камери. І це комфортніше чи ні, це запитання. Та питання не в камерах. Насправді, ми просто можемо це втратити. Та? Не хотілося б повертатись до, вибачте, дерев'яних кабінок. Можемо повернутися, але навіщо це робити, коли є інша якість? Ми врешті-решт платимо дуже дорогу ціну за іншу якість життя. Ми ж за це воюємо. Ми воюємо за демократичні цінності, ми воюємо за вищі стандарти життя. Ми воюємо за те, щоб бути в цивілізованому світі. Це якість життя і є. Оце частина якості життя. Не треба від цього відмовлятися, не треба його нівічити, знищувати або щось відверто красти собі додому. Ну, це для всіх, ви праві, ви абсолютно праві. Тому туалети почали працювати, користуємось ними і я сподіваюся, що ми будемо свідомими. Дякую, це був мер Юрій Фомичев. І напам'ятаю, ваше запитання на наш сайт. Будь ласка, навіть тут ви бачите нашу програму. Ваші запитання можуть бути задати, і на наступному тижні ми відповімо на всі. Не ми,
мер відповість. Дякую вам. З задоволенням. Задавайте свої запитання. Є сайт телебачення, міської ради. Звертайтесь, не будьте байдужими до свого міста, бо від нас залежить, яким буде Славутич навіть в цей непростий час, військовий час, коли ми чекаємо на перемогу, чекаємо на контрнаступ наших військ. Але про Славутич треба піклуватись завжди. Дякую. Дякую вам. І запитання обов'язково, бо мер знає трошки більше, ніж ми.